прийшов з роботи. У Володимира Ольховика сильно постраждав весь правий бік. Вибуховий перелам руки і ноги. Чоловік вже переніс операцію і зараз прикутий до лікарняного ліжка. Каже, до того дня його район був відносно спокійний. Я прийшов з роботи, вийшов до магазину, хотів пройти через двор до магазину. Зупинився візлі там групи людей, які грали в доміно. І тут пролетіла ракета. В центрі двора дитячі площадки, каруселі. І от на це було зроблено напад фашистів. Вадим працює в аварійній службі водоканалу. Саме приїхав на виклик, як почався обстріл. Я вийшов з підвала, отошов метро 15 і прослухав сильний взрив над головою. Мене знесло. І так 6 разів я поки лежав, над головою взривалось. Коли я прийшов в себе, я не мог піднятися. Олександра Плужнікова, швидка із закривавленою головою, привезла того ж вечора з північної Салтівки. Була хороша погода, тишина. А потім ні з того, ні з цього один взрив, такий хлопок. Полетіла кусок железяки. Потім почала вже переді мною, смотрю, ще розрив, я тікати в під'їзд. Вбіжав в під'їзд. І вдогонку слышу, попала в голову. І пішли ще багато розривів. Я присів, побоявся по лестниці підніматися, щоб в окно ще не отримати. З голови Олександра медики вже дістали уламок. На щастя, той нічого не зачепив. А от поранені через обстріли діти у більш тяжкому стані. Один хлопчик перебуває просто на межі, кажуть медики. І продовжують боротися за дитяче життя. У хлопчика, який в вкрай важкому стані, є пошкодження грудної клітини, легені, перикарду, печінки, діафрагми. Там була виконана надскладна операція. Двоє інших дітей, які були оперовані у дитячому відділенні нашими дитячими хірургами, на зараз вже дихають самостійно, самостійно тримають гемодинаміку, залишаються важкими, але набагато краще. Лікарі швидкої кажуть, викликів щодня більше. Обстріли почастішали, вони стали потужнішими, жорстокішими. Це нагадує перші дні війни. І тому я б радив всім харків'янам дотримуватися правил безпеки. Харків'ян вкотре закликають під час повітряної тривоги обов'язково ховатися в укриття. А якщо обстріл застав на вулиці, негайно падати на землю і закривати голову руками. Світлана Шикера, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».